Чергові ворожі НПЗО вогні. У Росії поскаржилися на удар по нафтопереробному заводу у Ростовській області. І крім того, безпілотники атакували нафтобазу у Білгородському регіоні. Вогонь палахкотів усю ніч. Пропоную подивитися ці кадри на власні очі. Підписуйтесь на канал «Сейчас» і давайте запалювати. Новошахтинський НПЗ в Ростовській області Росії в ніч проти 6 червня був двічі атакований БПЛА. Про це пишуть всі російські так звані ЗМІ. Також пропагандисти кажуть про серію вибухів перед пожежею та про роботу ППО. На підприємстві щинилося несамовите горіння, кадри якого почали одразу ж публікувати в мережі очевидці. У нас нефтик подорвали. Емоції автори відео не стримували. Що я можу вам сказати, товариші? Повні. У нас нефтик подорвали. Повідомляється, що після прильоту БПЛА спалахнули дві установки АВТ – атмосферно-вакуумна трубчастка. Губернатор Ростовщини Василій Голубєв підтвердив атаку. Ось що він написав у своєму телеграм станом на пів на третю ночі. Цитую. За попередніми даними, на НЗНП вогонь поширився на площу 50 квадратних метрів. До гасіння залучено близько 120 осіб та 15 одиниць техніки. Роботи було припинено через повторну атаку, особовий склад відведений на безпечну відстань. Готується застосування пожежного поїзда. Займання згодом поширилося на площу у сотню квадратних метрів, його приборкували близько півтори години. Нібито роботи з гасіння довелося призупиняти через повторний удар, про що, власне, вище вже написав Голубєв. В ударі парою безпілотників російська сторона традиційно звинувачує Україну. Про атаку на нафтобазу заявляє влада Білгородської області. Там так само вночі зазнала дронового нальоту нафтобаза в Староскольському міському окрузі. Про це повідомив тамтешній губернатор В'ячеслав Латков. На об'єкті аналогічно сталася потужна пожежа. Давайте почитаємо допис Гладкова. Внаслідок вибуху сталося займання одного із резервуарів. Пише Чинуша у своєму телеграм і додає, що пожежу вже було ліквідовано. І, мовляв, постраждалих немає. Однак, разом з тим, відомо, що вибуховою хвилею вибито вікна в будівлі охорони. Вже станом на ранок четверга Гладков написав, що у селі Грузьке Борисівського району українська армія двічі атакувала території сільгоспідприємства. За його словами, з безпілотників було скинуто вибухові пристрої. В результаті один вантажний автомобіль спалахнув, а другий серйозно пошкоджений, без загорання. За попередню інформацію, ніхто не постраждав. Тим часом Міноборони Росії заявляє про збиття за ніч 19 безпілотників над анексованим Кримом та Білгородською областю і ракети «Нептун» над Ростовщиною. На цьому я вам дякую за увагу. Давайте далі будемо спостерігати, як невідомі літальні апарати курсують над російськими землями. Ви ж підписуйтесь на канал «Сейчас», тисніть на дзвіночки і не забувайте про свої реакції, вигляді вподобайок та коментарів, аби бачити і знати більше. Ну а свіжу порцію новин побачите вже незабаром. Залишайтеся з нами та продовжуйте перегляд. У Росії горить все, що може. Торгівельний центр палає в Москві, а в Омську зайнялася будівля ресторану. Тим часом у Буряті не вщухають лісові спалахи. Як їм протистоять вогнеборці? Про це у випуску на каналі «Сейчас». Підписуйтесь і ми починаємо. День 5 червня став для Росії червоним на календарі. І не тому, що у Федерації це якесь свято, а через масові пожежі по різних куточках великої і необ'ятної держави. Почнемо з головного мегаполіса. У Москві горіння виникло в торговому центрі «Бум» на південному сході столиці. Відбулося тління утеплювача на даху. У нас пожар, короче, в торговому центрі. Нас евакуювали. Що-то горить, що-то тушить дуже прямо. На місці події виїхали чергові підрозділи рятувальників. Із ТЦ евакуювали 1500 людей. Із них 200 – це персонал. Тим часом в Омську горить дах ресторану. Вогонь охопив 100 квадратних метрів будівлі. На місці виїхали працювати 32 спеціалісти та 7 одиниць техніки МНС Росії. Про постраждалих не повідомляється, а за кілька годин вийшло ще й сповіщення про те, що спалах таки вдалося вгамувати. Закони фізики зіграли проти мешканців міста Кам'янськ-Шахтинської Ростовської області. Скляні банки спричинили займання.
Як пишуть російські засоби масової інформації, вони стояли на балконі однієї з квартир. У сонячний день, за принципом лінзи, поверхня під тару спалахнула. До прибуття пожежних на вулицю самостійно вийшли 5 мешканців, ніхто не постраждав. Вогонь на 6 квадратних метрах загасили 14 спеціалістів та 3 одиниці техніки. Їм вдалося запобігти переходу ватри на житлові кімнати. Напередодні, я ж нагадаю, що у вівторок, 4 числа, на Білгородщині палахотіла підстанція у селищі Октябрьській. Ряд локальних медіа повідомляло, що попередньо загорання сталося у результаті атаки українського безпілотника. У самому поселенні зникла електрика, також через аварію без води залишилися сусідні населені пункти – Красний Октябрь, також села Головине, Малинівка, Весела Лопань та інші. Про це повідомив регіональний водоканал. Ну і вже тижнями не можуть гамувати природну силу у Буряті та Забайкалі. Загальна площа лісових пожеж у цих регіонах вже перевищила, на секундочку, 120 тисяч гектарів. У Забайкалі діє федеральний режим надзвичайної ситуації, понад 1000 рятувальників та 140 одиниць техніки. Лісові займання гасять на площі 87 тисяч гектарів. Тим часом у Буряті горить 36 тисяч гектарів лісу. Загрози населеним пунктам немає. Про це повідомили у МНС. Найскладніша ситуація в Муйському районі, де причиною одразу 3 пожеж стала суха гроза. Паралельно з тим, як російські вогнеборці у себе намагаються перемогти стихію, на фронті ворожі залізяки вигорають нещадно. І з цим щось робити вже марно насправді. На південному напрямку Сили оборони України знищили 2 російські зенітно-ракетні комплекси «Панцер-С1». Про це сьогодні заявив начальник прес-центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук у своєму Фейсбук. За його даними, також ЗСУ вдарили по 2 важливих пунктах окупантів. Мінус 2 панцирі на нашому напрямку, туди ж і командний пункт та пункт управління дронами. Упс! Такий от допис наштовхує на позитивні думки. Давайте подякуємо нашим воїнам за роботу, і я вам, своєю чергою, кажу спасибі за перегляд та реакції. Коментарі, вподобайки вітаються, підписка ще більше.